Доброго ранку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми говоримо не лише про життя і творчість Тараса Шевченка, а також розповідаємо вам про події, які будуть відбуватися у Черкасах. 11 березня відбудеться благодійний концерт, зібрані кошти з якого будуть витрачені на слуховий апарат для Анастасії Ішко. Детальніше про цю подію будемо говорити з нашими гостями. Це Владислава Семенченко, голова благодійного фонду «Життя без перешкод», також Леся Тіщенко, мама Владислави, та Тетяна Батуріна, співачка та поетеса. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Доброго ранку. Владиславо, я вже з вами, ми зустрічалися в цій студії, ви вже організовували концерт. А скажіть, яку кількість коштів вдалося минулого разу зібрати? Минулого разу нам вдалося зібрати 7,5 тисяч. Це дуже мало в порівнянні з тією сумою, яка нам потрібна, тому ми будемо продовжувати цю акцію, будемо сподіватися на доброту нашого суспільства. Скільки всього треба? Тому що 7 тисяч вже зібрали. Скільки потрібно для того, аби... Потрібно 30 тисяч на цей апарат. Він дороговартісний, оскільки він пристосовується до рівня слуху. І він дуже необхідний. Наші дівчинці. Скажіть, будь ласка, ось цей концерт, який ви організовуєте, в чому його ось родзинка? Чим він відрізняється від попереднього заходу благодійного, який ви організовували? Від попереднього заходу він відрізняється кардинально, тому що це не тільки благодійний захід, це ще є і мистецький захід, на якому дуже відомий скрипаль із Києва Володимир Трофімов, він відомий більш за кордоном. Він буде представляти свою... свою унікальну, без перебільшення, програму. Там будуть представлені кавер-версії різних рок-хітів, які будуть на скрипці програватися. Це буде і Квін, і Нірвана, і різні навіть сучасні хіти сучасної популярної музики. Цим концертом я хотіла показати, що скрипка, вона є не тільки класичним інструментом для того, щоб грати якісь мистецькі симфонії, а вона є інструментом, на якому можна грати і сучасні хіти, і робити їх більш цікавішими і більш мистецькими. Ось, пані Тетяно, ви хотіли доповнити, так? Так, дякую, Владиславо. Хотіла ще доповнити, чим відрізняється дійсно цей концерт від попередніх. Фонд «Життя без перешкод» залучало все місто, всіх бажаючих, і це проходило більш в вільній формі в ТРЦ «Любава» та «Депот». Завтра, 11 березня, буде проходити концерт на професійному рівні з запрошеними гостями, з ведучими, з квитками, які потрібно обов'язково купляти. Тому зовсім інший підхід, і ми сподіваємося на сумлінність наших жителів Черкас. І дуже хочемо, щоб вони почули саму нашу головну ідею, для чого ми це все робимо. Чому так серйозно ставимося до цієї проблеми? Пані Тетяно, хотілося б запитати, зараз Вікторія, мене назріло запитання. Ми знаємо, що зараз уже відомо, в принципі, виступаючи, тобто, і скажіть, що з вашого, ви будете проводити свято, правильно я розумію? Так, ми будемо проводити, я і Надарі Рецепідзе. Ми будемо вести концерт. Вже сказали про скрипаля з Києва Володимира Трофімова, він головний гість. Запрошений, буде його велика програма, а також ми виконуємо декілька творів,
з Надарі, і буде нам акомпонувати Олександр Шнайдер на гітарі та Дмитро Дяченко на скрипці. До речі, вже за декілька хвилин ви зможете насолодитися невеличким уривочком із цієї композиції. Пані Лесі, скажіть, будь ласка, а ви, можна сказати, запросили людину з Києва, так, скрипаля. Наскільки складно було з ним домовитися, чи навпаки, можливо, легко він відразу відгукнувся на ваше прохання? Да, я вам скажу, я его знаю с 13-го года, и знаю как очень талантливого человека, и я горда тем, что будет у нас в Черкасах такой концерт, такого уровня, а уровень будет профессионального у нас характера. Он сразу, как только я ему созвонилась, я видела его в 13-м году последний раз, я созвонилась к нему, ему рассказав о ситуации, чтобы он сразу сказал, да, я приеду, я отработаю, и в этот же день он сразу и уедет в Киев. Да, он сразу согласился, настолько он человек открытой души, и я повторяюсь, профессионал своего дела, и всех приглашаю, Татьяна будет вести, вот Таня Батурина будет у нас вести, как она уже сказала, этот концерт. Все будет профессионально, я всех в самом деле приглашаю прийти. Это все 11 березня. 11-го, да, 11 марта. В великому залі кінотеатру «Україна». Ось, я би хотіла ще доповнити, що Володимир Тарофімов, він і в Києві підтримує різні благодійні заходи. Він підтримує заходи, які спрямовані на бійців АТО. Він дуже така релігійна, дуже чуйна людина і, безперечно, він талановитий скрипаль. Так, я ще хотіла б сказати, звернутися до жителів Черкас. Що таке благодійний концерт для благодійного фонду? Це звичайна справа, якою часто, звично займаються люди. Добра справа, яка вирішує дуже багато проблем і потреб людей, незахищених соціально, дітей. Що таке благодійний концерт для глядача? Просто можливість гарно, приємно провести час. Це ми можемо купити квиточок і прийти насолодитися концертом. А дитині, задля якої робиться ця добра справа, є можливість отримати повноцінне життя. Тому це дуже серйозно. Я ще раз звертаюся. Всі, хто має завтра змогу, будь ласка, візьміть квиточок, прийдіть на 17 годин до кінотеатру «Україна». І наша Настя буде чути завдяки вам. Да, дуже гарно. Спасибо, Тетяна. Спасибо, ти сказала те, що я чувствую. Те, що є на самом деле. Ось, до речі, люди, вони вже, можливо, хтось запитував за квитки, так, чи можна прийти, як долучитися, так, вже, можливо, є охочі, які хочуть прийти і допомогти. Є, зверталися до вас, запитували? Так, ну, не скажу, що, так, інститут, який дочь моя вчиться, благодарна йому, вони допомагають нам всім, чим можуть, і апаратурою, і афішами, и всем участием, да, очень, на самом деле, принимают участие волонтерами. Вот Евпак детям купил билеты для второй школы, чтобы вторая школа пришла. Им купили небольшое количество, но, тем не менее, дети могут прийти со второй школы. Сподіваюся, що люди, які зараз нас дивляться, вони теж допоможуть Анастасії, вона зможе чути цей світ, і вони прийдуть на концерт і насолодяться і зроблять гарну справу. Скажіть, будь ласка, ось ви робите благодійні справи, так, постійно. Коли, можливо, вже наступно плануєте створити? Можна Насті допомогти, ми їй обіцяли, і дуже на це сподіваємося. І це Это нас вдохновит на будущее, но пока я думаю только о том, что с декабря месяца мы никак не можем насобирать такую, я бы сказала, небольшую сумму, понимаете, вот небольшую. Ну, очень хочеться зробити те, що ми обіцяли, в першу чергу, мабуть. Хотілося б почути трошки про Анастасію. Що це за дівчинка, скільки їй років, можливо, якісь таланти вона має?
пришли на эту студию еще в декабре месяце, с ее мамой здесь. Вот. И она такого возраста, как и моя дочь, я ее знаю с детства. Я знаю, что сейчас она очень хочет учить английский язык, читает его, но его надо слышать, чтобы его знать досконально. А ей хочется, вот, как она поставила себе цель, быть переводчиком. И она учиться хочет, ребенок, понимаете? Ну, как, не слышав, понимаете? Чтобы быть полноценной. Так только что? Это единственная ее проблема, мне кажется. Была учасницей нашого показу моделей багато разів. Вона дуже творча особистість, вона захоплюється фотографією, але зараз в неї нема, на жаль, професійної техніки для того, щоб розвиватися в своєму захопленні. І можна ще я розкажу про моє знайомство з Настею? Да. Ми зустрілися в реабілітаційному центрі на Львівщині. До речі, з Лесією Владиславою ми познайомилися в тому самому центрі, той самий заїзд. Настя дуже відрізняється від всіх молодих дівчат тим, що вона, ми її називали маленький ангелочок. Вона дуже-дуже світла, дуже тепла дитина. Вона, маючи своє таке захворювання, вона не тільки не чує, в неї ще великі проблеми з опорним апаратом. Вона завжди відчинить двері тому, хто їй ходить гірше за неї. От я йшла в ресторан готелю, вона бігла переді мною, дуже погано пересуваючись, і відсувала мені стільчики. Вона завжди обіймає всіх. Надзвичайно щаслива людина, яку хочеться зробити дійсно щось зробити для неї, внести свою часточку щастя. Таке сонечко, яке хочеться підсилити з моїм добром. Тобто я думаю, що нашим телеглядачам гості наші переконали, що все ж таки потрібно допомогти Анастасії, тому що вона дуже хороша дівчинка, і у вас буде така можливість. А пані Тетяно, ще хотілося б почути коротенько. Коли вам запропонували брати участь у цьому концерті, як ви відреагували? По-перше, я завжди відкликаюся на благодійні концерти. З Лесією ми вже співпрацюємо, мабуть, третій чи четвертий раз. Я зразу відповідаю так. Тим більше, якщо я почула, що це буде для Насті. Я її дуже люблю, з задоволенням. Правда, в мене буде дебют завтра в якості ведучої. Ми бажаємо вам успіху. Так, ми хочемо подякувати вам за спілкування, що ви робите таку добру справу і допомагаєте іншим чути. Це насправді дуже важливо. А нашим телеглядачам хочемо побажати гарного дня.